Прямо. Зоря проти Чорноморця. Команда, яка стримано прагне в Єврокубки, і клуб, що однією ногою вже там. До Луганська одесити їхали у статусі фаворита із Бурдужаном, який, втім, вдовольнився роллю глядача. Бурдужана повреждення. Він з Динамо Києва в ігрі отримав повреждення, 4 дні не тренувався і надіялися, що він буде як-то готовий к ігрі, але сьогодні він сказав, що він повну силу не може. Чорноморець, на думку свого тренера, упродовж матчу грав занадто кучеряво. Епізод, який призвів до голу одеситів, радше виняток із правила. На 12-й хвилині Фонтанелло довго не думав. У дотик замкнув навіс із кутового. Зоря ж не програвала гостям у швидкості, а головне – у бажанні, нав'язавши боротьбу на кожному клаптику поля. І ще у першому таймі домоглася свого. Да, были два фланговых, это был Дима Хомчиновский и Данила в первом тайме, и Лаки. То есть при атаке они полностью идут в атаку, не боятся. Вы же видите, как Димка даже гол забил. Он играет левого края, откуда он забил? Хомчиновський забив, відкрившись під пас Данило, який задля цього голу зробив майже все. Сантана і Рієра не дограли, а він пішов до кінця. Підсумкові 1-1, хоча Джеджі і Болі мали гарні шанси змінити рахунок вже по перерві.